А можна я тебе буду називати мамою? Це питання не залишить байдужою жодну людину. Якщо в своєму серці ви знайшли відповідь на нього, але не знаєте, з чого почати і як зробити перший крок, тоді програма «Дар усиновлення» для вас. Доброго дня усім, хто зараз дивиться цю відеотрансляцію, хто слухає програму «Дар усиновлення». Ми сподіваємося, віримо, хочемо в це вірити, що ці програми, вони дають натхнення нашим радіослухачам, а також сили і наснаги тим батькам, які зараз займаються дітьми. Сьогодні хочемо торкнутися такої теми, як підготовка прийомних батьків до такого кроку, як опікунство, як організація дитячого будинку сімейного типу, як відкриття свого серця для інших дітей. В нашій студії цього дня Олена Синиця, тренер із підготовки прийомних батьків. Доброго дня, пані Олено. Доброго дня. Дуже часто доводиться стикатися із батьками, які планують відкрити свій дім для дітей. Напевно, це є щастя, але на сьогоднішній день таких батьків з'являється все більше і більше. Більше навіть? Більше, так. І можу сказати про досвід Києва. В Києві кожного місяця запускається одна, а інколи по дві групи людей, які хочуть всиновлювати або хочуть опіку над дитиною оформити, прийомну сім'ю створити. І групи доволі немаленькі. Це людей по 20 кожного місяця от йдуть в світ прийомного батьківства. А ви якось аналізуєте, досліджуєте, чому людей так більше відгукуються на ось цю проблему нашого суспільства? Можливо, у людей виникає більше потреби про когось хвилюватися, можливо, ми якусь більш стабільність стали відчувати, про батьків, да? Можливо, тема вже така, не хочу вживати слово розкачане, але воно таке сьогодні, да, досить популярне, і говорить про те, що дітям потрібно батьки все-таки, і інформація з боку міністерства відкривається, вже є такий офіційний сайт, там, де вивішені анкети дітей. І фонди є, які показують тих дітей, яким потрібно. Ну і люди, власне, дивляться в очі цих дітей, і виникає бажання все ж таки якусь участь в їхній долі. Уявимо, що серед нашої слухацької аудиторії є ті люди, які прагнуть дослідити цю тему. З чого краще починати? Не в порядку значимості, та, а от просто такі якісь я накидаю моменти, на які звернути увагу. Це не значить, що це і головніше, а це і менш головніше. Та? У нас часом жінки, коли беруть участь в інтерактивах, говорять, чоловік мені заборонив їздити в інтернати, тому що знає, що я там на емоціях відразу скажу коханий. Та. Тому от як воно має бути для здорового сприйняття інформації? Так, да, я ж кажу, я зараз кажу кілька критеріїв, да, але вони не значать, що критерій, наприклад, вік, він є важливіший, ніж критерій здоров'я. Да? По-перше, я би подивилася, хто є навколо мене, який в мене є людський ресурс. Да? Тобто, чи є люди, які підтримують цю ідею, до кого я в разі чого могла би звернутися там за порадою, за підтримкою, тому що батьки, коли вже з дітьми живуть, періоди виснаження, втоми, розчарування дикого, вони все-таки накривають. Дуже важливо, коли хтось є поруч, який би сказав, ну, підтримав, да? Не сказав, бо я тобі говорив, що це діти зіпсованими генами. Тобто має бути людина, яка ось, на яку можна спертися і поплакати, і щось розказати. Тому що якщо от в близькому оточенні немає людей таких, да, то батьки намагаються, крім того, що сили на дитину направити, вони ще намагаються утримати те оточення, яке в них є, по яке починає ревнувати, можливо. Я би поговорила про те, які є от на сьогоднішній день, наприклад, фінансові можливості. Тому що дитина, яка приходить, ми починаємо рахувати, це харчування, це одяг, це лікування. Діти з закладу приходять, як правило, найбільш хворобливіші, ніж ті, які завжди з батьками були. Тобто всі ці трати ми множимо мінімум на двоє або й на троє. Да, от такі в звичайній сім'ї є. І рахуємо, наскільки ми можемо бути незалежними там, від фінансової підтримки держави. Вона може бути, може прийти пізніше, але дитина вже є зараз і треба якось це вирішити. Да? Потрібно поговорити про те, наскільки от для мене, як для усиновлювача, є тема цього, ну, розмови про прийомну дитину комфортною. Тому що, як би ми не хотіли, суспільство у нас, в принципі, іноді вміє ставити неделікатні запитання.
До прикладу? До прикладу. Знаєш, ти його взяв? Ти не знаєш, угу. що в інтернетах там зіпсовані, хто в нього батьки, ти не боїшся генів, да? А що сталося з їхніми батьками? Іноді це говорять батькам, іноді сусіди задають ці питання дітям, да? І от батькам потрібно задати собі питання, наскільки мені буде комфортно на це реагувати. Тому що де для кого тема прийомного батьківства, вона є болючою. Ну, вона, мабуть, ні для кого не буде комфортною. У будь-якому разі будуть виникати ось ці питання. Вони будуть виникати, але питання в тому, як я усиновлювач на це буду реагувати. Якщо це мене вибиває з колії, да, якщо мені це питання болюче, то ну, я не можу бути ресурсом для дитини. Да, я їй не допоможу, тому що я пішла у свої переживання ці, тому що мене ця неделікатна сусідка вибила. А насправді дитина, коли буде бачити, що питання про моє прийомне походження для батьків є некомфортним, для неї виникає питання, чи є сам я комфортний для своїх батьків. Розумієте? Тоді, якщо батьки сприймаються, ну, комфортно, для, вони залишаються спокійними, впевненими, та вони можуть відповісти, що ви знаєте, ну, ми цю тему або не обговорюємо з незнайомим, або це не ваша справа, або чого ви не взяли, да? Тобто, ну, різні варіанти можуть бути. Якщо вони залишаються твердими, спокійними і впевненими, то ну, питання вони нікого не залишають. Да? Так. Я би подумала про те, наскільки можна буде змінити графік життя і роботи в тому числі. Да? Тому що дитина прийшла, особливо якщо маленька, то забуваємо про те, що ми ходимо на роботу, забуваємо здебільшого про те, що у нас є вільний час на себе, тому що дитина вона вимагає постійної уваги. Та, дошкільнята, їм завжди потрібно і для гри дорослий, і для допомоги дорослим. Тобто постійно. Наскільки людина готова зректися своїх якихось звичок, напевно. Да? Тому що вони ну, підуть на другий, п'ятий або 25-й план. Так, людина в будь-якому разі, та підходячи до будь-якої справи, має оцінювати своє здоров'я. Наскільки вона може витягнути, тому що ми вже перед цим сказали, що емоційно ти можеш бути виснажений. А навіть якщо ти там намагався все пропрацювати у собі і якісь виокремив сценарії, що якщо у мене сусідка запитає про те, я відповім отак, а якщо у школі його будуть бити, я його навчу так. Ну, в будь-якому разі, навіть якщо буде зовні складатися, що вона емоційно стійка людина, то все рівно треба розраховувати свої фізичні... Абсолютно. Сили, так? Абсолютно. Знову ж таки, виходимо про уявлення, яку дитину ми бачимо в себе в сім'ї. Да? Якщо це маленька, там, новонароджена, до року дитина, ми собі уявляємо, що це, крім того, що 24, ну, ну, майже 24 години я на ногах, я кручуся, я готую, я прибираю, я змінюю підгузки, я встаю серед ночі на кілька хвилин, по кілька разів, да? Тобто наскільки мене вистачить. Якщо дитина там до року, до трьох, ми пам'ятаємо, що це дитина, яка на місці не сидить. Да? І батькам знову ж таки, де взяти сили на те, щоб з нею на горку, з горки на велосипеді, ще кудись. Да? Це, ну, це про здоров'я. Крім того, є такий феномен, що батьки прийомні на етапі адаптації починають хворіти. Mm-hmm. Да, стан здоров'я погіршується. Ну і знову ж таки, чи є в мене схильність до хронічних захворювань і яка? Тому що ну, напруга от реально може бути дуже великою, і вона виходить в хвороби часто. Тобто можуть відмовити так батькам, вони можуть не пройти цієї школи, а без проходження її далі не буде закручуватися ось ця ланка. Тобто, якщо буде виявлено, що навіть там якісь хронічні хвороби є у людини. І це теж може недобру службу зробити, так? Є документ, в якому буде написано, певний перелік спеціалістів мають пройти, там наркологи, психіатри і таке інше, і вони мають дати висновок, що готова. Але такі хронічні, наприклад, як гастрит, да, це не є забороною для усиновлення, але може загостритись. Тобто питання про те, чи зможу я поєднати виховання дитини і з своїм відновленням. Знову ж таки, питання про оточення. Хто буде в той час з дитиною, коли я буду лікуватися? Да? Ви особисто і служба, яким чином допомагаєте визначитися батькам? Вам в більшій мірі доводиться відмовляти, чи ви все-таки пропрацьовуєте кожну із того, що ми щойно перерахували? І здоров'я, і вік, емоційна стабільність? Ми говорили про те, що я є тренером, да? І у нас є цілих 10 занять, 10 зустрічей з батьками, на яких ми окремо кожну тему там розглядаємо, наприклад. І що мені подобається, власне, в цих заняттях, що можна батькам створити умови, да, які будуть наближені до тих ситуацій, які можуть трапити в житті.
І я завжди спонукаю батьків до того, щоб вони прислухалися до того, що з ними відбувається, на те, якби вони реагували, деякі почуття виникають. Ну і, власне, я вважаю, що це є таким, ну, серйозним кроком, коли я з точки зору дитини, ну, хоча б на хвилинку зрозумію її почуття. Да, от які в неї є потреби. Ну, намагаємось так заглибити. А ці 10 уроків, тривалість, скільки воно займе по часу? В Києві, можу казати про Київ. Да? В Києві одне заняття цілий день. Ну, з 10 приблизно до 5 години. Тобто це можна зробити дуже у короткий термін? Ні. Ну чому? Ну, якщо 10 занять, да. 10 днів. Так. Да. Якось його можна навіть в місяць втиснути? Ні, не можна. Знову ж таки говорю про Київ. Київ практикує раз на тиждень. Угу. З тим, щоб люди отримали інформацію, деякийсь певний такий емоційний досвід, щоб вони з тим емоційним досвідом прожили тиждень. Зрозуміли себе, почули. Зрозуміли себе, почули, повернулися. Якщо є питання, продовжували обговорювати. Та, і, ну, таким, напевно, що експресом є. Це можна тільки наговорити якусь інформацію, а в людини для осмислення вже часу нема. Тому що дуже хочеться, коли отримав, здав всі документи, і вже хочеться бігти до дитини. Да? Я кажу, у вас є 2 місяці на те, щоб ви спокійненько посиділи і ще раз подумали про це. А що найбезпечніше, ви з багатьма батьками спілкуєтесь, їхня надмірна впевненість у їхніх силах? Або от вони говорять, я зараз прийшов, я тут подивлюся, як з іншими, бо я ще сумніваюсь. Угу. Чи потрібна ця впевненість, чи потрібні сумніви точно потрібні, тому що якщо взагалі ніякого страху немає і. Але як ними правильно користуватися, тоді скажіть? Сумнівами? Домовлятися, зрозуміти, про що ті сумніви є. Як правильно собі перед собою передусім ставити правильне запитання, коли от вони приходять, я не справлюся, він дійсно хворий, а там діагнози, а хто його батьки? А що як я не справлюся? Що якщо чоловік зараз киває головою і говорить, кохана, ми все пройдемо? Напевно, прийняти ситуацію, що життя з приходом прийомної дитини, вона кардинально змінює абсолютно все. Воно показує батькам, хто вони насправді є, в тому числі, які є в них стосунки. Да? Тобто, до чого не був готовий, то обов'язково може трапитися. Основне питання, напевно, да, от яке би хотілося, щоб батьки собі надали на нього відповідь. Для якої дитини я можу стати батьком або мамою? Тобто, це дитина з яким характером, або з яким переліком захворювань, або з якими потребами там в навчанні, або не в навчанні. Да? Тобто, я точно знаю, що я не кожну дитину зможу потягти. І це, власне, от є мій сумнів, що, наприклад, да, дитина з такими, з такою поведінкою, ну от ні. І до чого в мене сумнів є? До поведінки. Окей, що мене лякає? Мене лякає, коли буде там дитина красти. Окей, а чого воно мене, ну, чого саме оце мене бентежить? Ну, тому що там в мене були випадки, наприклад, в школі, там, і якусь там свою аналогію провели. Да? Тобто, а чому, а що з того, а далі? Ну, внутрішній діалог такий розгорнутий. Я не знаю всіх відповідей і всіх діалогів, які відбуваються в батьках, да? Але точно, а що за цим страхом стоїть? Я думаю, що я не справлюсь, бо в мене не буде підтримки. Окей, якщо в мене не буде підтримки, то для чого я зупиняюся, да, і починаю там передивлятися, ну, своє оточення, наприклад. А ви сказали, що треба визначитися з приводу того, для якої дитини я можу стати батьком. А якщо, наприклад, жінки в основному, вони відчувають десь на рівні там душевному, що ось це моя, вона мені не кровна, але таке враження зараз, що ну ось це моя дитина. А по характеру, наприклад, вони знають, що вона може і не подолати його такий гострий характер, або іще якісь там моменти. Знаєте, біда, чи не біда, це знову ж таки питання таке відкрите. Біда усиновлювачів з тим, що от вони до дитини йдуть от з отакенним серцем, з отакенним, та, яке перекрило, очі перекрило, вуха перекрило, а аналіз перекрило, тому що от хочеться любити, хочеться віддавати, хочеться піклуватися, це все класно. А ви потім опускаєте на землю цих людей з величезним серцем? Ми намагаємося відкрити. Ні, серце куди ж його діти, якщо воно таке, і в нього велика потреба дорвати себе, да? Але ми намагаємось відкрити вуха і все ж таки почути себе. Ну, тому що, ну, це реально буває класно
кілька перших тижнів або місяців, коли от в мене є бажання віддати, і я дивлюсь, що дитина ніби якби і приймає. Да? Але потім я розумію, що я з цим характером я не витримую фізично. От він отакий, він постелі, він скрізь є. Ну, хлопчик там, якщо він, да? А я розумію, що я вже закінчилася. Да, вичерпана міра моя. Абсолютно, да. Тому я ж кажу, що краще от на етапі трошки раніше зрозуміти, яка дитина, для якої дитини я можу бути корисним, бо точно не для кожної. Ми зараз з вами зайшли в таку тему сумнівів, і ви сказали, що це добре давати відповіді на ті питання, які заходять, так? А ще ми перед цим говорили про надмірну впевненість у своїх силах. Це теж може бути проблемою великою, так? А це й може бути добре. Може бути проблемою, коли я геть всі сумніви от відкину, я їх не хочу бачити, тому що от не хочу бачити. Угу. Та просто мені здається, що я з усім впораюсь. Але коли моя впевненість, вона базується на моєму досвіді. Да, я точно знаю, що в мене були такі ситуації, які я вирішую, я знаю як. Це впевненість? Впевненість, так. Я знаю, що в мене є коло підтримки, і я туди звернусь. Це впевненість? 100% впевненість. Да? Я знаю, що в мене є там фінансова подушка якась. На якийсь час я можу відмовитись там не ходити на роботу, наприклад, але я при всьому при тому буду задовольняти свої потреби і потреби дитини. Це ж також впевненість. Да? Тому впевненість – добре, сумніви – добре, баланс має бути якийсь між ними. Ми зараз так плавно перейшли у тему помилок, які припускаються батьки, коли вони наважуються на цей крок. Що би ви в те, що вже нами було озвучено, і що хотіли би внести? От найпоширеніші помилки батьків. Напевно, що ідеалізація того, що дитина прийде, я їй щось роблю, вона буде дякувати, вона буде вдячною. Дякувати, да. За це добро, благо. Да, да. Але вона може бути і невдячною. Не тому, що вона, якийсь такий аморальний тип виріс. Да, може не відчувати, може не скластися стосунки. Тому, напевно, от іти в цю тему взагалі нічого не очікуючи. Да? Який би сценарій ви не вималювали, добре, якщо він справдиться, тоді це перемога, тоді це таке внутрішнє свято, задоволення, справа життя зроблена. Але якщо цей сценарій не вийде, да? Або очікування від того, якою може, не може, а повинна бути моя дитина, вона слухняна, вона любить танці, вона мені допомагає в чомусь, да? І коли я, як прийомна мама, цього не отримую, що я роблю? Я розчаровуюсь. Да? Тому, якщо є такі очікування від дитини, то це пряма дорога до того, що дитина буде повернена, або до таких великих розчарувань у батьків. Один-два. Угу. Ідеалізація, наші уявлення про дитину, наш образ, якою ми її змалювали, так? Що іще може бути найрозповсюдженіших проблем? Напевно, я би сказала, ідеалізація себе як батьків. Угу. Да, тобто я також доросла людина, і я маю певну картинку на свого досвіду, своїх реакцій, якихось своїх вмінь. Але прийшла дитина, і мені показує, що я геть інший. Да, що я не такий спокійний, що виявляється, мене дуже легко вивести з себе. Угу. Да? Що нічого я так смачного готувати і не вмію, тому що ти їй пропонуєш, що вона каже, таки не їсть. Угу. Да, і це, тобто, своїх вмінь також не ідеалізувати. Що би ще? Це просто... Якщо нічого не чекати, нічого в голові не малювати, то це такі ангели, знаєте? Люди-ангели, які готові будуть до цього кроку. Ні, це не про те, що... Це про готовність до всяких варіантів. Я прийму. Я не буду тебе переробляти. Ти не повинен бути таким, як я хочу. Я тобі даю свободу бути таким, як ти можеш бути. Але я готовий прийняти твій досвід, я готовий допомогти тобі його пережити, я готовий тобі допомогти впоратись тими почуттями, які в тебе є. Але ти зовсім не повинен відповідати моєму уявленню про дитину. Якщо про дорослих говорити, то це говорити про партнерські стосунки. Якщо ми говоримо про дитину, то вона поки що не може бути партнером, але такої поваги до себе потребує дуже.
Я упустила один момент, коли ви говорили про тріщину у стосунках між чоловіком і дружиною. Угу. Пам'ятаєте, ми за це говорили? Угу. А ви якось намагаєтеся спостерігати за тим, як батьки, як чоловік і дружина між собою поводяться? Чи все добре у них? Тому що якщо вони і без того мають якусь тріщину у шлюбі, а тут іще дитина зі своїм життям, угу, як правило, не дуже добрим, вона може або повністю їх розірвати. Да? Ви якось за цим стежите? Теж перевіряєте батьків на це? Це взагалі якось можливо? Чи всі тихенько там, так, давай зараз будемо поводитися? Як? Ну, там, де геть вже сумно, ну, небезпечно, скажімо так, для стосунків, то там домовляйся, не домовляйся, там реально це все видно. Угу. Відразу, так? Ну, приблизно, да. Там інші реакції, вони один на одного реагують, ніби, ну, для людей по-доброму, але ж зрозуміло, що тільки для людей. Да? Ми, якщо ми бачимо якісь ризики, ми обов'язково на це вказуємо. Ми можемо говорити про те, що, шановні, ну трошки не зараз, да? Є ситуація там в сім'ї, яку між собою треба вирішити, потім повертайтесь до усиновлення. Якщо видно, ми це говоримо, так. А серйозно? Тобто є такі випадки, коли ви говорите, ви спочатку розберіться зі своїми конфліктами, а потім уже ви будете... Причому ці конфлікти можуть бути не тільки партнерські, це можуть бути конфлікти з дітьми. Угу. Можуть бути конфлікти особисті, внутрішні. Та й ми говоримо, якщо ми розуміємо, що людина йде в усиновлення для того, щоб підлікуватись об дитину, да, або сім'ю скріпити, або там друзів для дитини своєї знайти, да, або... Ну. Дітей не було, а тепер це буде, тепер я мама нарешті. Окей. Це нормально мотивати? Абсолютно. Я стану мамою. Я стану мамою, так. Да. Я розумію, що в мене є така потреба стати мамою, да, я готова віддавати. Але якщо я розумію, що я сама по собі зараз дуже нещаслива, да, мені дуже самотньо, на роботі біда. От все навкруги мені не так, але я думаю, що дитина мене врятує. Угу. І коли я розумію, що от єдиний, хто може мені дати світло, це дитина, то це, напевно, не дуже правильна мотивація. Чого? Того, що в мене дуже велике очікування, те, що вона мене врятує від моєї там дірки, та, якоїсь темної. Але якщо, ну, от внутрішньо людина наповнена, готова, ну, скажімо так, без проблем особливих, таких явних, да, ну окей, хочеш бути мамою, не питання. Угу. Да, і тобі добре, і дитині добре. Але якщо дитина має врятувати від якогось внутрішнього конфлікту, це не є добре. Це є погано. Тобто виходить, що коли ти сам зрілий, коли ти сам самодостатній і щасливий, тільки тоді, коли ти можеш віддати ось. Абсолютно точно. Абсолютно точно. Як часто дітей повертають? Якщо взяти 10, які сьогодні відправляться до нових батьків, скільки із них можуть повернутися назад? Може один повернутися, може ніхто не повернутися, якщо з 10. В принципі, цифра, я її не скажу точно, вибачте, але вона, в принципі, не така вже є і грандіозна, і велика. Угу. Але коли ти розумієш, що це є окрема доля, то вона ніби як і велика. І окрема ще одна травма, так? Абсолютно. На долю дитини. І це не стосується там тільки дітей. Та? Вони, ну, дійсно будуть це важко переживати, чергова зрада, і переконання по всьому життю, що точно дорослий – це, ну, ворог. Та? Але це ще трагедія для батьків, які прийняли. А потім, ну, потрібно знайти в собі сили, якісь аргументи про те, щоб сказати, що я не можу з цією дитиною бути. Тобто тому я кажу, що серце трошки, хай воно собі буде велике, да, але давайте будемо приділяти все-таки увагу своїм якимось побоюванням. Дякую за ці відповіді. Ми залишилися із вами на такому пункті, як найрозповсюдженіші помилки прийомних батьків іще на стадії, коли вони тільки готуються до такого акту. Ми сказали про ідеалізацію дитини, про свої очікування, про ідеалізацію батьків. І от, власне, із приводу першого, коли ми ідеалізуємо дитину і думаємо, що ось ми зараз
дамо їй благо, в неї буде найкраща кімната, своя кімната нарешті, в неї будуть найкращі харчі, найкращий одяг, і ми очікуємо, що дитина буде вдячною, буде милою, доброю такою, ангелочком, а тут виявляється, що зовсім не так, і, можливо, вона навіть протестує і говорить, що ви такі люди, яких я ще не зустрічала. От, власне, у нас було із попередньої програми одне із запитань, яке ми вам і поставимо. Я думаю, що воно якраз у категорії ось цієї ідеалізації. Писали нам в редакцію, как выдержать испытание, когда приемный ребенок говорит, что он ненавидит всех, первым делом приемных родителей. Ноет, жалуется. Может, нужна оно помощь психолога? Угу. Если да, то кому в первую очередь? Родителю или ребенку? Угу. Я відповім, але ще, от пам'ятаєте, з вами говорили про те, про що треба подумати до того, як дитина прийде. Да? Крім того, що ми говоримо про оточення, я би ще подивилася про ресурс, який є от навколо мене. Знову ж таки, чи зможу я достукатись до психологів, чи є от там, де я живу. Ресурси. Угу. Чи, можливо, дитині потрібна якась додаткова медична допомога? Да? Чи є вона в мене можливість цю медичну допомогу надавати? Чи я там живу в якомусь населеному пункті, а лікар, до якого треба возити там? Через 2 години. Наприклад. Да? Тобто, так от, можливо, зараз парадоксальну річ скажу. Якщо дитина ненавидить всіх, а особливо прийомних батьків, то, напевно, що це є добре. Чому добре? Тому що прийомні батьки змогли створити такі умови, в яких дитина може поділитися своїми почуттями якимось. Так? Ти показала, яка вона насправді є? Ні, ще ні. Ми маємо просто усвідомити і зрозуміти, що дитина, яка йде в усиновлення, вона абсолютно точно має досвід неблагополучний. Так? І в неї є дуже-дуже велика кількість негативних переживань. І дитина не може завжди з цими переживаннями ходити. В якийсь момент вона починає їх віддавати. Віддає вона кому? Людині, яку вважає найбільш небезпечною. Тобто те, що вона демонструє вже якісь в поведінці негаразди, це говорить про те, що вона починає на прийомних батьків реагувати як на небезпечних дорослих. Такий трошки парадокс, так? І вона може, і скоріше за все, виміщає свою образу, або злість, або ту ж саму агресію, але вона не стосується прийомних батьків. Вона стосується тих людей, які колись завдали їй шкоди. Тобто це для батьків сигнал, на чим зараз треба працювати. Ось воно. Так? Ну, це... Я правильно розумію чи ні? Мені ще, мабуть, не доходить до кінця. Добре. Ну, дивіться. Просто ви сказали, що це добре. Це добре. От зараз наша радіослухачка слухає і думає, вау, такого мені ще не говорили. Це класно, що вона мене обзиває. Ні. Самі поведінкові якісь прояви, вони можуть бути дуже неприємними. І їх хочеться якось припинити і так, щоб вони не поверталися. Так, це зрозуміло. Але потрібно розуміти, чому вони саме виникають. Що за ними стоїть. Та, от чому себе дитина так веде. Дитина себе так веде, тому що вона була дуже серйозно ображена на попередніми людьми, батьками, можливо. Да? Цей попередній досвід вона в якийсь момент тут заморожує і в собі його несе, нікому не віддаючи. От вона його переживає, воно в неї болить, але до певного етапу, коли вона не попадає в умови, які для неї є комфортним. Тобто, мама створила комфортні умови, і дитина починає цей досвід їй віддавати. Але цей досвід не стосується мами. Вона просто його приймає, тому що вона поруч. Да? Це не про те, що він ображає її, але він ображає свою ту біологічну матір. Всі слова, всі поведінкові якісь історії, які бачить прийомна мама, стосуються не її. Стосується її, стосується мами біологічної дитини. Це ми побачили. І далі що мамі робити? Просто приймати це? Ні, звичайно, ми будемо говорити про те, що це може ображати. Да? Ну, а от, бідна, як ніяк. Как звичайно. Да. Да. Знову ж таки, про що говорили про оточення. До кого я можу піти, про це поплакати,
прозлитися, тому що ну реально я тобі викладаю всю душу і серце, ти мене називаєш так, да? Але якщо я пам'ятаю, що це в дитині говорить досвід, то я буду по-іншому реагувати. Да? Тобто я не буду відповідати їй, вибач, сам дурак. Я розумію, що в тебе, ну, тобі треба допомогти якось вилікуватись. Да? Якщо психолог, то, напевно, на початку це психолог для мами. Да? Для того, щоб вона себе в норму привела, ну, в емоційну норму. Для того, щоб, можливо, про конкретну дитину вони поговорили, в динаміці поговорили, як змінюється її поведінка, вибудували якісь там, я не знаю, шляхи взаємодії, да? Ну, все. Якщо це, правда, триває, ну, там, ну, півроку, рік, у дитини агресія нікуди не дівається, то це можуть бути якісь і психіатричні прояви, тобто не потрібно цього соромитися йти, да? Але спершу просто проговорювати про те, що мені це неприємно. Ну, так як ми дисциплінуємо своїх дітей, так як ми забороняємо якісь речі говорити. Да? Я знаю, що тобі може це боліти. А у вас є зараз на пам'яті такі випадки, коли діти поводилися приблизно так, як описала наша радіослухачка, і правильний підхід, правильний прийом і звернення до спеціалістів вирішили у найближчий час? Це не розтягнулося на 3-4 роки? Ні, це не розтягується на 3-4 роки. Якщо... Бо не витримують скільки, так? Діти? І батьки. Батьки передусім. Вони ж можуть повернути дитину? Ми про це говорили щойно. Якщо батьки демонструють дитині готовність їй допомагати, приймати от з усім, що в неї є, дитина дивним чином починає розуміти, що їх боятися не треба, що вони на її стороні. Да? І чим більше у батьків розуміння причин тих, що керують дитиною, і чим більше готовності допомогти цій дитині, тим швидше все налагоджується. Ну, якщо там немає біологічних якихось органічних там, вражень, да, передумов. Звичайно, дитина не може бути завжди слухняною, і час від часу будуть виникати конфліктні ситуації, іноді вона буде повертатися до попереднього досвіду. Але знову ж таки, якщо я дорослий, який приймає мої почуття як дитини, да, який впевнений, який не впадає в дитячу позицію і не починає панікувати, ображатися і таке інше, надувся і пішов, і мене дожени, і вибач, здогадайся, чого я на тебе образився. Дитина з дорослим починає бути дитиною, такою, як, ну, як звичайні діти. У нашій студії ми приймаємо також і батьків, які в даний час виховують прийомних дітей. Одна мамочка розказувала, що щось приблизно було в її ситуації, і в якийсь час вона просто втомилася і зображати із себе хорошу таку мамочку, добру таку ангела, і говорить, ну, там донечка, здається, прийомна донька, сказала, що от прийдуть служби, я їй службам скажу, що ви от такі у мене, уроки мені, змушуєте мене робити уроки, на ось ці якісь мене кружки тягнете, я не хочу на них ходити. І мама врешті-решт сказала, прийомна мама, ну давай вже, бо ми вже самі втомилися, кажи їм, можливо вони скажуть, дорога, ми тебе заберемо там, де ще краще. Uh-huh. А це нормально так по-простому? А чого ні? Нормально? Ну, розумієте, ну, якщо це єдиний спосіб і постійний спосіб, і більшого ніяк немає, мама постійно про це говорить, то напевно, що ні. А якщо це, знаєте, от варіантів було багато, і це один серед них, чому ні? Є діти, які запрошують, не запрошують, а просто от є там випадок, коли хлопчик на балконі кричав, що мене не годують, рятуйте мене. Да? Ну, що хочеться сказати? Приходьте, рятуйте. Uh-huh. Да? Ну, або покажіть нам ту клітку, де ви тримаєте дівчинку. Ми знаємо, що вона в школу ходить, ви її випускаєте, а так вона живе у вас в клітці. Uh-huh. Це діти розповідають. Да? І, звичайно, ну окей, заходьте, дивіться, ось моя клітка, її немає. Тобто іноді таке почуття гумору, напевно, що її врятовує якісь такі парадоксальні виходи. Ну окей. Можна цеплятися за все, що... Що допомагає? Абсолютно. Ну, мені здається, головне щирість, і в разі чого, то вибачитись перед дитиною, що... Чи є різниця у підготовці батьків, які мають досвід виховання, у них є, наприклад, свої кровні біологічні діти, і бездітні сімейні пари? Досвід виховання може допомогти, але потрібно розуміти, що дитина, яка прийде із закладу в сім'ю, вона відрізнятиметься від
біологічних дітей. В основному такому моменті для дитини прийомної дорослий – це є ворог. Mm-hmm. Це щось таке ненадійне, це щось таке небезпечне. І якщо у біологічних батьків і дітей не стоїть задачі налагодити стосунки і зробити так, щоб дитина довіряла, тому що вона вже довіряє, то тут основна увага направлена на те, аби дитині допомогти зрозуміти, що я надійний, я дорослий, я тебе буду захищати, я з тобою. Так? Ну і це єдина така відмінність, але вона дуже глобальна. І, власне, на заповнення цієї відмінності йде дуже багато ресурсів. Тому що дитина, я ж кажу, вона з самого початку вона не сприймає дорослого як захист. Це для неї ворог. Це для неї ворог. Добре, а бездітні сімейні пари? Там те саме, вони просто не тягчені досвідом виховання. Да, і вони просто мають розуміти про те, що вони для дитини, вони ж принаймні бачать там хресників, племінників, ще когось, да, бачать стосунки між хресниками і їхніми батьками. Да, то ми говоримо про те, що це інші стосунки будуть. Тому що у дитини, в принципі, оце почуття довіри до дорослого і взагалі до світу формується до року. Да? От після року дитина вже виходить з усвідомленням того, що світ для мене є там небезпечний, наприклад. Що я роблю в небезпечному світі? Захищаюсь. Захищаюсь. Угу. А переді мною стоять якісь дорослі незрозумілі. Я буду захищатися від них. Так? Враховуючи попередню відповідь на запитання з приводу того, що для цієї дитини дорослий ворог, якщо брати до уваги, що дитина береться в сім'ю, де є біологічні діти, братики і сестрички, які можуть стати братиками і сестричками, вони теж розглядаються як вороги? Чи вже як друзі, з якими можна щось розділити? Ні. Напевно, не як друзі, можливо, конкуренти. Та, і часто як конкуренти. І часто, знову ж таки, про ідеалізацію. Да? От історія про те, що хочу, щоб мої біологічні діти і прийомна дитина подружилися, стали братами, коли я помру, да? Вона рушиться, тому що не складаються стосунки у них. Да? Не потрібно, іноді батьки кажуть про те, що от у нас прийде братик або сестричка, ви з ним будете гратися, це так чудово. Дитина там в 5 років, навіть в 9 років вона буде сприймати, ну, як партнера по іграм, знову ж таки, такого, як вона бачить в класі, у дворі і так далі. Да? Але дитині важко уявити, що цей братик чи сестричка, вони прийшли і залишились не на день, не на два, не на місяць, а на постійно. Да, є такі братики і сестрички, які кажуть, а давай уже віддадим. Тобто дитині наслідки прогнозувати якісь такі от тривалі в часі важко. Тому нечесно відповідальність за приход прийомної дитини покладати на дітей. Ну, ви ж хотіли? В такому сенсі. Ми вам організували. Да? Тому що, знову ж таки, кажу, це відповідальність не дитяча. Вони можуть реально підтримувати батьків, тому що це цікаво, в тебе постійно хтось є вдома, з ким можна гратися. Да? Не чекати, коли там на вулиці вийдуть, він тут є. А як тоді найкращий варіант підготовки дітей до прийому інших? Як батьки мають будувати розмову, які правильно використовувати питання для своїх кровних дітей? Що точно не треба робити ні на етапі підготовки, ні тоді, коли дитина прийшла, це передоручати свої батьківські повноваження дитині. Да? Ви прийняли таке рішення бути батьками цієї дитини? Будь ласка, будьте. Ми говоримо про те, що дитині потрібно сказати, що прийде якась дитина, ну, хлопчик, дівчинка, да? І це вже коли ви розумієте, хто це буде. Ну, ви пройшли курси, ви вже, можливо, і направлення на знайомство взяли, тобто ви знаєте, хто це, да? Яка може робити такі-то речі, яка багато чого не знає. А яка... проговорювати найжахливіші речі, які може зробити дитина? Якщо, наприклад, уже відомо там сказали, що, ну, ви знаєте, він там вночі таке робить, чудить. Не знаю, чи про всі жахи варто говорити, але точно варто говорити, що буде відрізнятися, іноді буде страшно, можливо, тобі буде образливо, да? Але дуже потрібно запевнити дитину про те, що ви є і залишаєтесь, і будете залишатися її батьками, які будуть завжди-завжди її любити. Тому що коли дитина прийде, то, ну, нормальні батьки, вони великий
відсоток уваги і обсягу уваги спрямовують на ту дитину, яка прийшла зараз. Да, їй це реально потрібно. Залишається дитина своя без уваги. Да, то потрібно проговорювати ніби про те, що таке може трапитися, але я завжди з тобою. Ти тільки мені там якийсь умовний знак дай, і ми з тобою будемо говорити. Да, більше уваги дитині приділяти. Але точно не розповідати про те, що це так класно, коли у нас з тобою з'явиться там братик і сестричка. Mm-hmm. Може, для дитини своє уявлення своє про класно. Да, да, буде зрада. Мене зрадили батьки мої рідні кровні. Ну так. Тому проговорюйте, що може бути дивно іноді. Да. Бачив Сашеньку, а він не такий, як Сашенька. Він багато плаче, наприклад, він може псувати твої іграшки. Але це не тому, що він тебе геть прям не любить, але він по-іншому не вміє. Його треба багато чого навчити. Мені буде потрібна твоя допомога. Це ж, знаєте, як на самооцінку. Угу. Тим, да? Я допомагаю батькам. Так, так. Ясно. Добре. Олено, час нашої програми вже добіг кінця. На чому би вам хотілося більше зорієнтувати увагу наших радіослухачів, хто в цій темі? Хто тільки думає про це, хто допускає такі думки, що, можливо, і моя сім'я відкриє двері наших сердець і будинків для того, щоб комусь із дітей допомогти. Якщо виникає така думка, то добре, що вона виникла. Переговоримо, да? Якщо виникає така думка, то, напевно, вона не дарма виникла, і це абсолютно непогана думка. Але от швидесенько йти її реалізовувати точно не потрібно. От перше, що, напевно, це от зупинись. Да, знову ж таки, поговори сам з собою, з розумною людиною. Проаналізуй, що ти маєш, з чим ти йдеш, в тому числі, з якими очікуваннями ти туди йдеш. Завжди прошу, закликаю про те, що, можливо, це навіть і помилка така, знаєте, самонадіяність така, що от... Я справлюся, воно все якось минеться, от ми переживемо. Я говорю про те, що, будь ласочка, якщо виникає навіть натяк на проблему, шукайте ресурс професійний, батьківський, будь-який, але в жодному разі не залишайтеся от сам собою і з цією проблемою, да, в надії, що я все сам порішаю. Тому що іноді ми себе можемо, батьки іноді заганяють себе в такі ситуації, що є один шлях, розірвати стосунки з дитиною. Да, тому краще переконатися, що все йде добре. Ну, краще не боятися, напевно, бути нав'язливими. Ну і що? Ну і спитав ти про це. Ну тебе саме це турбує. Ну, значить турбує. Да? Але от є дзвіночок, має бути якась порада. Точно не носити в собі це вже, коли не можна буде звернути нічого назад. І з приводу психологічної підтримки, ви є тренером із підготовки прийомних батьків. Ви, якщо до вас потім, коли ви вже у вільне плавання відпустили родину, так? Угу. Ви їх продовжуєте підтримувати? Якщо у них виникають питання, ви продовжуєте надавати консультації? За запитом. Якщо є прохання, відповідає. Угу. Якщо наш радіослухач захоче з вами поспілкуватися, проконсультуватися, чи можна направляти до вас? Так, да, будь ласка, у Фейсбуці є в мене сторіночка, вона так і називається, Олена Синиця, пишіть. Добре, дякуємо вам за візит нашої студії. Так, да, будь ласка. Дякуємо за розкриття теми. Дорогі радіослухачі, це була програма «Дар усиновлення». Наша гостя Олена Синиця, тренер з підготовки прийомних батьків. Програма має назву «Дар усиновлення» і всі передачі ви можете передивитися на каналі Світлого Радіо в Ютубі. До нових зустрічей. З вами була програма «Дар усиновлення».